Всім привіт! Ви на моєму каналі, я вже знімала обзор на Анджелу. І тепер я хочу зняти обзор на Тома. У мене голодний і брудний, так що зараз пропоную вам перше сходи в туалет. Ми його закриємо. Тепер ми його помиємо, і він з Анджелою дуже похожий в таких костюмчиках. І я буду діяти по тій самій техніці. Я перше веду ванну, даю їсти. Потім, якщо в мене новий тур, я дивлюся, що у нас з'явилося нового. І купляю нові речі. Ура, улюблений тур! Дивіться, в чому суть. Наш Томік підріс. Йому вже 10 років. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Давайте відкриємо подарунок. Давай, він так просить. Ні, подарунки ми подивимося пізніше. А зараз ми його ще нагодуємо. Так, і перше я пропоную подивитися, що ж ми можемо, на що ж ми йому будемо збирати гроші. Так, перше пропоную поставити йому його шкурку. Тепер ми подивимося, який ми йому одяг, і, можливо, ми купуємо якусь капелюшок. Ось таке я пропоную йому купити. Але я не буду купляти зараз, ви цей одяг побачите аж в наступному відео. Те, що ми купимо. Це буде для вас інтрига. І також, так як він настемпу костюм нас перекладу потрібно, я думаю, все ж таки йому купити щось. Це вже буде для наступного одягу. Це буде ось такі сині. Так, і я більше такого нічого не хочу. Все, так, ми дивимося, що у нас. Ми в Анджели заходили фотографії, тут ми подорожуємо, у мене нема інтернету зараз, що ми не поподорожуємо сьогодні, але ми подивимося, яке у нас завдання є. Так, 30 Go Up Game. Так, я знаю, яка це гра, і от зараз ми наберемо там 30 балів, для того, щоб нам дали додаткові гроші. Гра. Просто витягуємо і стріляємо в Томаса. Да. Що у нас буває, кажучи. І зараз ми набрали рекорд. Ну, ми не набрали рекорд, ми виконали денну норму. І наш Томас браво вбився. Так, подивимося, які у нас далі будуть завдання можливі. Так, я вже боюсь 5 днів тому. Ось такі завдання я виконала. Це у нас його дані. Да, в Анджела теж такі тільки, я просто забула показати. І відео ми вже знімаємо 4 хвилини, в нас ще 5 хвилин. І давайте ми зробимо ще монет, щоб йому було потім, щоб мені потім було легше, я могла більше йому щось купити. І ми забили нашого Томаса. Так, я буду грати ще раз.
Але зараз я буду не на гроші, а на тур. Бачите, у нас не виходить трошки так, щоб не забрати грошей взагалі. Але це, по-моєму, непогано. Ну, все ж таки, заберу декілька монет. І, да, чому відео виходить так рідко? Тому що, ой, в мене просто нема тематики, і я не знаю, на що мені знімати. І, да, з ким ми вже бавимося, ми бавимося 5 хвилин зарібу. Бавитися ще ось цю гру. І ось така гра. Це триряд. Просто все тому, щоб всі ракети полетіли в космос. Я дам пикшу, тому що вони давно мене не чують. Ось там ми будемо запустити 4 ракети. Угу. Зараз ми це зробимо. Наша задача в тому, щоб економити ходи. Тому що ходів в цьому турі було 16. Я використала вже 2. І через те мені тут вже менше ходів. І якщо я не справлюсь за ту кількість ходів, я програю. Бавитися не є тяжко, просто тут потрібно роздумувати всі ходи наперед. Так, зараз я зроблю ось так. Ось так вийдеться. Це тяжка гра, не знаю, хто її може назвати тяжкою, але тут потрібно вкластися в кількість ходів. Да, і відео летсплей, кого цікавить, тепер будуть виходити частіше. Тому що я маю вже кількість ігор, я вже знаю, про які ігри я буду знімати. І це мене тішить, тому що важливо, про що ти знімаєш. Якщо ти сама не розумієш, про що ти знімаєш, то як ти можеш комусь це пояснити? І так, якщо ти перший раз на моєму каналі, то не забудь підписатись, тому що мій канал зараз виглядає нецікавий. Але ж хто знає, що буде в майбутньому? Можливо, іменно тоді, коли ти підписуєшся, в мене буде більше настрою, щоб знімати, і ти якраз получиться так, що коли ти підписався, то в мене з'явилось багато відео, і тоді ти будеш такою людиною, яка мене спонукала знімати. А я далі продовжую грати гру. Надіюсь, це ще відео не має 10 хвилин, да, у нас є ще одна хвилинка. Так що я буду вже бавитися і закінчувати помаленьку. Я не знаю, як нас зараз тут походити. Може, тут все залежить від твого одного кроку. Тому що тут падає ще. Дякую, мені потрібно збити 8, значить в мене є 2, 4, 6. Ще одна ракета мені впаде. Ура. Так, ще 3 ракети. А, капець. І все, я програла. Да, я програла. 2 ракети в мене не запустилися.
І на сьогодні це все. На другий раз ми вже побачимось тоді, коли у Тома буде новий одяг.